Новини на першому діловому у студії Анастасія Марченко. Вітаю вас. Кількість російських військових на Донбасі наразі рекордна за весь час протистояння. Їх понад 9 тисяч. Про це повідомляють в РНБО. Речник Андрій Лисенко говорить, Росія постійно підтримує своїх бойовиків. Через неконтрольовані ділянки російсько-українського кордону щодня завозять до 40 вантажівок боєприпасів. Бойовики намагаються зайняти стратегічно вигідні позиції для подальших військових операцій. Російська Федерація продовжує посилювати свій військовий контингент на сході України. У зоні антитерористичної операції повністю побудовані дві лінії оборони. Третю зводять на кордоні Донецької та Луганської областей, повідомляють офіцери Збройних сил України. Укріплення довжиною 400 кілометрів Міноборони збудувало за 3 місяці. З бюджету на це витратили близько 50 мільйонів гривень. Нагадаю, у серпні торік президент Петро Порошенко наказав Міноборони звести фортифікаційні укріплення у зоні АТО. Дані фортифікаційні споруди включають в себе окопи для особового складу, окопи для техніки, як танки, БМП, засоби ПВО, зенітних, ракетних військ, укриття для особового складу, так називаємо бліндажі, перекриті щілини, довгострокові доти, так називаємо. Прем'єр-міністр доручив областям України підготувати плани на випадок екстреного переходу економіки на воєнний стан. Про це Арсеній Яценюк заявив на нараді з керівниками облдержадміністрації та силовиками у Києві. Каже, Кабмін не виключає запровадження воєнного стану через посилення військової агресії Росії, тож усі регіони мають бути готовими до цього. На превеликий жаль, не всі області віднеслись до цього питання зважено. Вимагаю від всіх, щоб кожна область подала остаточні мобілізаційні плани національної економіки на випадок того, якщо нам треба буде повністю переходити на військові рельси. У НАТО побоюються посилення атак на Україну з боку бойовиків. Про це на засіданні військового комітету заявив Верховний головнокомандувач сил Альянсу в Європі генерал Філіп Брідлав. Мовляв, ситуація на Донбасі аж ніяк не покращується, попри численні заклики світової спільноти припинити вогонь та розпочати політичний діалог. Брідлав додав, у НАТО ретельно обмірковують усі можливі сценарії розвитку подій та можливу реакцію на них. Ситуація біля лінії розмежування не добре. Військові дії зараз там на тому ж рівні, що були до перемир'я. В окремих випадках вони навіть сильніші. Сили, які підтримує Росія, посилили атаки на українські позиції. В деяких місцях вони потіснили лінію зіткнення на захід, і це турбує. Модернізувати військовий комплекс країни, як наслідок посилити її обороноздатність. Такі плани в Міноборони. Керівництво відомства разом із президентом України наказали негайно збільшити обсяги випуску бронетехніки та зброї для української армії. Водночас в Укроборонпромі кажуть, на все може забракнути грошей. Бронетехніки стане більше, а зброя буде сучаснішою. Обіцяють у керівництві найбільшого в Україні виробника озброєння та космічної техніки – Укроборонпромі. Тут вже й розробили плани зі збільшення обсягів виробництва, зокрема броньованої техніки. В 2014 році були проведені всі підготовкові роботи. В 2015 році ми вже плануємо передати 50 броньованих автомобілів, легкі, які до сих пор не стояли на вооруженні у наших вооруженних силах. В планах на 2016 рік порядка 100 одиниць поступять і будуть планомірно наращуватися випуск у відповідності з потребностями Міністерства оборони. На заваді цим амбітним планам може стати брак державного фінансування. Хоча цього року на потреби Міноборони зі скарбниці надали рекордну суму – майже 45 мільярдів гривень. Тоді як у 2014-му цей показник не сягнув і 30 мільярдів. Третину усіх коштів мають витратити на виробництво озброєння для армії. Утім, і того може бути замало. Но за счет того, что мы нашли коммерческие источники, мы создали тот задел, который вот позволяет нам сегодня предлагать нашему заказчику, Министерству обороны, комплексы. Ще однією проблемою для оборонно-промислового комплексу стала втрата російського ринку збуту. Бо ж саме туди ми постачали найбільше своєї бронетехніки. Минулого літа РНБО вирішила розірвати усі військово-торговельні зв'язки із Федерацією.
Аби вирішити проблеми, фахівці шукають інших потенційних покупців. А замість деталей та озброєння, які надходили від східної сусідки, збираються виробляти власні. Укроборонпром вже реалізує і запустив програму по імпортозаміщенню. І цю програму ми плануємо осуществити совместно з КБ «Южною». Попри те, що найперша мета оборонної промисловості – як слід озброїти українську армію, частину зусиль в «Укроборонпромі» спрямують на розвиток космічної галузі. Зокрема, збираються модернізувати ракети «Зеніт», які користуються популярністю серед закордонних замовників. Нагадаємо, минулого тижня «Укроборонпром» домовився із НАТО про спільне виробництво радіолокаційних станцій за стандартами Альянсу. Міністерство юстиції ліквідує державну виконавчу і реєстраційну службу, заявила перший заступник голови Мін'юсту Наталія Севостіянова. Каже, таке рішення ухвалили через велику корумпованість цих відомств. Реалізувати ж державну політику і здійснювати держреєстрацію відтепер буде Міністерство юстиції, а реєструвати бізнес – Торгово-промислова палата. Крім того, Мін'юст у рамках реформування відомства планує долучити до роботи приватні виконавчі служби. Близько 3 мільярдів гривень має надійти до держбюджету України від дії податкового компромісу, повідомив голова Державної фіскальної служби Ігор Білоус. Він зазначив, наразі близько 200 компаній погодилися на цю процедуру. Нагадаю, наприкінці минулого року Верховна Рада ухвалила зміни до податкового законодавства, в яких прописаний податковий компроміс. За ним для підприємців діятиме низка преференцій. Зокрема, їм дозволять погасити незадекларовані або неузгоджені податкові борги, сплативши лише 5% від суми. Також підприємців звільнятимуть від деяких податкових перевірок. Зараз дуже наполегливо працюємо над створенням бази, тобто хто є нашим пацієнтом. На сьогоднішній день у нас вже є черга, от, і ми опрацьовуємо цих людей. Зараз вже з'явилися перші процеси. Що ми очікуємо? Я думаю, що ми очікуємо мільярдні надходження. Якщо ви знаєте, по закону там приблизно 160 днів з моменту оголошення цього закону у нас є на все про все. Ось. Зараз йде активна масова роз'яснювальна робота. Я думаю, що там від 1 до 3 мільярдів ми точно очікуємо. Так. «Газпром» отримав від «Нафтогазу» іще 70 мільйонів доларів передоплати за поставки палива в січні. Це підтвердили в російському концерні. Із початку цього року Україна вже закупила в Росії понад 700 мільйонів кубометрів газу, а загалом із моменту відновлення поставок у жовтні трохи більше 1 200 000 000 кубів палива. В уряді заявляють, що Україна повністю виконує всі умови контракту і вчасно передплачує. Водночас у планах Кабміну вже за 2 роки повністю відмовитися від російського газу. Таку можливість не виключають і гравці ринку. Мовляв, Україна торік досягла значних успіхів у диверсифікації маршрутів постачання газу. Зараз ми маємо реверс десь на рівні 5 мільярдів кубів на рік. Ну, а якщо буде великий реверс, то там до 30, можливо. Якщо нам вдасться цього року зробити великий реверс, то ми взагалі можемо обійтися без імпорту російського газу. На Росію очікує затяжна економічна криза. З такою несподіваною заявою виступив на Всесвітньому Давоському економічному форумі глава російської делегації, перший віце-прем'єр Росії Ігор Шувалов. На його думку, нинішня ситуація значно складніша за кризу 2008-2009 років, адже досі Росія жила за рахунок експортних доходів, які на тлі дешевої нафти та санкцій не можуть достатньо поповнювати бюджет. Він наголошує, курс рубля може й бути вільним, а валютний контроль – пережитки минулого та простір для фінансових махінацій. Многим кажется, что, например, мы приняли закон, появился валютный контроль. Это не так. Даже в стране, когда действовал валютный контроль, и банки, российские коммерческие банки были агентами до 2007 года, я не могу вам сказать, что у нас была эффективная система валютного контроля. Кримські футбольні клуби не потраплять на чемпіонат Росії. Виконавчий комітет Російського футбольного союзу виключив їх зі списку учасників першості федерації. Міністр спорту Віталій Мутко каже, Москва дослухається до УЄФА та створить в Криму самостійну футбольну структуру, яка об'єднає всі клуби півострова та міста Севастополя. Можливо, навіть створить окрему Кримську футбольну лігу. Союз європейських футбольних асоціацій готовий виділити всі необхідні ресурси. Нагадаю, в грудні 2014 УЄФА заборонила кримським клубам грати в Росії.
І на цьому у мене поки що все. Ще більше новин є на нашому сайті. Його адреса fbc.net.ua. Залишайтеся з нами, будьте першими, побачимось.